nuovo amico è venuto al fiore magico. Non sarebbe interessante scoprire cosa sa fare? Яке кумедне фото Піза. Доброго ранку, попе. Поп теж хоче кумедне фото. Пізлиться. Поп взяв і перервав його. Все зайшло надто далеко. Новий друг не має спричиняти сварки між Попом і Пізом. Разом. Чудова ідея. Квітка кличе Попа і Піза. Здається, час іти. Бай-бай. Бувай, Попе. Бай-бай, Бувай, Пізе. До зустрічі. Дякую.